розпочинаємо брифінг голови фракції Радикальної партії Олега Ляшка, народного депутата Віктора Парасюка та представників Асоціації деревообробних підприємств. Будь ласка. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні біля Верховної Ради з усієї України з'їхалися представники деревообробної галузі. Ті люди, які разом з нами захищають український ліс. Право українських громадян, українських дітей ходити по рідному лісу, збирати гриби, дихати свіжим повітрям. Сьогодні Європейська комісія, люди, які називають себе нашими партнерами, вимагає від нас скасування мораторію на заборону вивезення з України необробленого лісу-кругляку. Цей закон ми разом із моїм колегою Віктором Галасюком, іншими колегами з різних фракцій парламенту, ми добивалися і через спротив лобістів прийняли цей закон. Чому дуже важливий цей закон? Тому що масово кожен, хто живе чи на Львівщині, Житомирщині, Чернігівщині, Рівненщині, в будь-якій області, де є ліси, всі ми бачимо, як масово вирубують ліси. Фактично за безцінь виводять їх за кордон, потім привозять сюди меблі і все інше. Україна колись мала деревообробну галузь, меблеву галузь. На Львівщині є місто Буськ, це був колись центром меблевої промисловості. Сьогодні немає ніде нічого. Внаслідок знищення цих галузей сотні тисяч українців залишились без роботи. Карпати – лисі, Чернігівщина – лисіє, Житомирщина і всі інші області лисіють. А натомість європейці свій ліс не рубають. І сьогодні в обмін на кредит, який вони нам обіцяють, 600 мільйонів євро, вони вимагають, щоб ми їм знову дозволили вивозити наш ліс. Свій не рубають, а наш хочуть вивозити. І щоб оці козаки, і їхні діти, і їхні сім'ї, і тисячі людей, яким вони дають роботу, щоб вони залишились без роботи, без доходів, без можливості годувати свою сім'ю. На жаль, наш президент, якого українці посилали в Брюссель за безвізом, він в Україну повернувся без візу, зате з безлісом. І фактично погодився на скасування мораторію. Я звертаюсь до президента і до прем'єр-міністра. Якщо ви погоджуєтесь на скасування мораторію, якщо ви будете пробивати, щоб далі вивозили з України необроблений ліс, кожен з вас має розуміти, що ви забираєте роботу в оцих людей і в десятків тисяч українців. Ви забираєте роботу, зарплату, можливість годувати їхніх дітей. От що ви робите. Тому ми не дамо в парламенті прийняти цей закон. Той, хто хоче вивезти наш ліс, треба на березі перший повісити біля ради чи на сосні, щоб вони знали другий раз, як проводити антиукраїнську політику. Політика має бути одна – економічне зростання, створення нових робочих місць і подолання безробіття. Оце ключове, що має робити державна влада. Для того, щоб було економічне зростання, для того, щоб були нові робочі місця, має бути протекціоністська політика щодо національного виробника. Для цього ми з колегою Галасюком, іншими нашими колегами зареєстрували в парламенті закони, щоб скасувати ПДВ, ввізне мито імпортне на нове технологічне обладнання, щоб не ліс вивозити з України, а завозити в Україну нове сучасне обладнання, модернізувати нашу промисловість, створювати робочі місця для українців і давати їм можливість заробляти. Отакою має бути політика. Ніхто про нас не подбає, якщо ми самі про себе не подбаємо. І ліс, і земля, і вода, і надра повинні працювати в інтересах всіх українців, а не перетворюють Україну на сировинний придаток. В обмін на безвізи, в обмін на кредити. Нам не треба ні безвіз, ні кредити такою ціною. Тому що коли люди, наші люди, матимуть роботу, коли в них буде нормальна зарплата, кожен з них купе собі візу і поїде куди завгодно. А коли в людей немає роботи, немає зарплати, і вони як жебраки побираються на субсидії по комуналці, замість того, щоб достойно заробляти, то їм той безвіз до лампочки, і кредити розкрадуть. Тому ми проти цієї політики. Я хочу звернутися до всіх працівників галузі лісової, деревообробної. Ми ваш надійний тил і захист, але і ви не будьте байдужими. Піднімайтесь і захищайте свої робочі місця, захищайте свої сім'ї, захищайте своє право працювати і заробляти. Дякую вам за підтримку, дякую за увагу. Зараз надаю коротке слово моєму колезі, заступнику з питань економічної політики Віктору Галасюку. Дякую, шановний Олег Валерійович, шановні колеги. Позиція фракції Радикальної партії принципова.
Перше. Не дамо відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка. Українська деревина має залишатись в Україні, перетворюватись тут на меблі, на папір, на енергетичні палети. Мова йде не тільки про економіку, мова йде про майбутнє, про те, чи будуть мати наші діти повітря, яким вони зможуть вільно дихати, чи будуть вони мати доходи, на які вони зможуть жити, чи знову будуть жебракувати на закордонні кредити. Тому перше, не дамо відмінити мораторій на експорт лісу-кругляку, який ми так непросто вибрали. Друге, вимагаємо від влади, від уряду, від міністра фінансів перекрити ганебну контрабанду лісу-кругляка, яка відбувається на сьогоднішній день на митниці. Наші експерти порахували, що за останні 5 років контрабанда лісу-кругляка перевищила мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. Ви собі тільки уявіть, мільярд доларів контрабанди. Це кошти, які не вкладені в українську економіку, не сплачена заробітна платня, не виплачені податки. І в цей час нам кажуть, відмініть мораторій за 600 мільйонів євро кредиту. Кредиту, який треба буде через 10-15 років повертати, та ще й з відсотками. Тому треба долати контрабанду, і це пряма відповідальність міністра фінансів Данилюка. Якщо він не здатний виконати це завдання, він має піти у відставку, бо це його пряма відповідальність, та контрабанда, яка сьогодні процвітає на митниці. І причому не тільки по лісу-кругляку. Третє. Ми вчора з Олегом Ляшком, з Віктором Вовком, з нашими колегами по Комітету промполітики підприємництва зареєстрували законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність за контрабанду лісу-кругляку, так само, як за контрабанду наркотичних засобів, так само, як за контрабанду зброї. Це є державний злочин – вивозити цей цінний ресурс з України, коли українці залишаються без роботи, без можливості годувати свої сім'ї. Більш того, я хочу наголосити, що той законопроект, який ми внесли, він повністю відповідає нашим зобов'язанням перед Світовою організацією торгівлі. Він запроваджує ті технічні норми, які дозволяють Україні відстояти свої інтереси, тому тепер завдання уряду – зробити це. Також сьогодні фракція Радикальної партії разом з однодумцями в парламенті напрацьовує законодавство щодо внутрішнього ринку, щодо внутрішнього обігу деревини, бо сьогодні українські деревообробники не мають можливості купити деревину в тих обсягах, яка їм потрібна для виробництва, навіть в умовах дії мораторію, бо існують корупційні схеми в галузі, бо існують лісові царьки, які сидять на цих потоках, а українські деревообробники не можуть отримати необхідної деревини. Тому це принципово важливо. Четверте. Це на чому тільки що наголосив Олег Валерійович, як один з ініціаторів і головних ідеологів цього мораторію на заборону, мораторію на експорт лісу-кругляка з України. Це прийняття законопроєктів 2617, 2618, які здешевлюють деревообробне обладнання, роблять його доступнішим для українських виробників, щоб ми не тільки рятували українську екологію, а щоб ми створювали робочі місця, щоб ми жили за рахунок власних податків з розвитку, а не за рахунок закордонних кредитів чи інфляції, як це знову і знову пропонує робити влада. І нарешті п'яте – це комплексна реформа лісового господарства і передбачення в бюджеті тих коштів, які необхідні для насадження нового лісу, для того, щоб ми розвивали легені України. Бо подивіться, Польща і Україна мають однакову площу лісів, при цьому Польща зберігає свою екологію і має зі свого лісу 25 мільярдів доларів США по року, а Україна має в 10 разів менше – 2,5 мільярда США. Тому фракція Радикальної партії і запропонувала цю дорожню карту розвитку галузі, яка дозволить не тільки зберегти екологію, не тільки забезпечити крок до енергетичної незалежності країни, а головне – дати робочі місця українцям, дати можливість гідно працювати в себе вдома, а не руйнувати власні родини для того, щоб емігрувати, для того, щоб шукати кращої долі по закордонах, заробити копійку. Українці гідні того, щоб мати роботу в себе вдома, робити тут готові вироби з українських сировини, в тому числі з української деревини. Тому наша політика абсолютно послідовна по всіх галузях промисловості. Так, як ми підняли для металургів експортне мито на металобрух, так, як ми заборонили вивезення лісу-кругляка, щоб захистити українських деревообробників, так само ми будемо робити по кожній галузі української промисловості, забезпечуючи сировиною, здешевлюючи кредити, забезпечуючи податкові стимули для розвитку промисловості тут у нас в Україні. Дякую. Я хочу поінформувати представників деревообробної галузі. Вчора в мене відбулася розмова з головою парламенту Андрієм Парубієм, і він мені пообіцяв, що на завтра, в четвер,
на розгляд парламенту будуть винесені два законопроекти про скасування ввізного імпортного мита і ПДВ на нове технологічне обладнання. Це дасть можливість як мінімум на 30% здешевити вартість цього обладнання. Отже, бажаючі люди, які хочуть інвестувати, які хочуть створювати робочі місця, вони менше заплатять за це обладнання, зате дадуть більші зарплати і більше розвиватиметься підприємство. Це ключові завдання, які стоять перед нами. А зараз я хочу надати слово для короткого виступу людям, представникам галузі, які знають цю проблему. І я сподіваюся, що влада почує їхній крик душі за Україну, за наші ліси, за нашу екологію, за наших дітей і за майбутнє нашої країни. Прошу до слова Сергія Захаровича Сагаля, керівника однієї з найбільших деревообробних асоціацій України. Ми бачимо, що сьогодні перед Верховною Радою дуже багато людей, що ми бачимо вимоги, але озвучте, будь ласка, їх абсолютно чітко позицію галузі. Будь ласка. Дякую. Перш за все, дякую Радикальній партії за таку позицію категорично, за збереження мораторію. Дякуємо їм за те, що вони його просунули і в кінці кінців він працює вже сьогодні. Сьогодні перед Верховною Радою приїхало десь біля тисячі представників з різних областей, зі всіх областей України. Це крик душі. Вони дуже переживають за робочі місця, за свої сім'ї, за надходження в бюджет, за розвиток регіонів і хочуть, щоб цей мораторій зберігся. Ці люди борються не за те, щоб щось отримати, вони хочуть працювати. Тільки за одне відстоювати право на працю. Більш нічого вони не хочуть. 3 мільйони українців зайнятих в галузі деревообробної лісової галузі. Друзі мої, 3 мільйони робочих місць, які ще принесуть дуже багато і багато. До цього докладено 3,5 рази збільшились інвестиції за цей рік. Дуже вдячні Олегу Валерійовичу за те, що завтра розглянуть цей закон, і я думаю, що його приймуть. Він дасть ще більший поштовх до розвиток. Замість того, щоб народним депутатам уряду зайнятися розвитком деревообробної галузі, розвитком умов для проведення бізнесу, ми займаємося тим, щоб скасувати мораторій. Ну як це можна витримати народу, який сьогодні не має більш другого шляху, як знаєте? Ми не зупинимося, якщо тільки буде настаювати уряд чи хто, ми не зупинимося, ми вийдемо, вийдуть всі люди тут і будуть блокувати Верховну Раду і уряд і все на світі, щоб це не сталося. Я думаю, що призиваю всіх народних депутатів, які є в залі, не підтримувати цю ідею, а підтримувати ідею Радикальної партії про розвиток деревообробної галузі промисловості. Дякую за увагу. Щиро дякую за увагу і хочу звернутися до українців. Ми нікому ніде в світі не треба, крім самих собі. Ми нікому не треба голі, босі і голодні. Поважають сильних, успішних, багатих людей. Багатими, успішними, сильними будемо тоді, коли матимемо сильну економіку. Сильна економіка неможлива без підтримки і розвитку національного виробництва. Немає жодної країни в світі, яка могла б побудувати сильну економіку на імпорті. Тільки власний національний виробник, щоб свої люди мали можливість працювати і заробляти. Створювали додану вартість, створювали купівельну спроможність піднімали. Хочемо бути сильними, треба створювати робочі місця і давати заробляти своїм українцям. Той, хто проводить протилежну політику, це ворог України і кожного українця. Дякую. Я вам дякую за інформацію. Брифінги завершено.